У перші дні весни буковинські волонтери відвезли в зону АТО автомобіль, який продемонстрували минулого тижня. На ньому зможуть перевозити поранених бійців із блокпосту до лікарні. Також доброчинці з Італії продовжують надсилати гуманітарну допомогу мирним жителям. Ви знаєте, у нас була підписана угода з Україно-італійською організацією. Будь-якти кожен тиждень приїжджають 5-7 пакетів. Це памперси, це одежа, дитяча одежа, це іграшки. Ми кожен тиждень отримуємо цю допомогу. Минулого тижня до доброчинності долучились викладачі Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Вони зібрали гроші для бійців, які отримали поранення у Дебальцевому. Наша організація зверталася до вченої ради. Вчена рада підтримала прохання передати одноденний заробіток кожного викладача. Реальна сума, яка зараз на нашому рахунку знаходиться, це 103 769 гривень. За словами волонтерів, багато доброчинців, які надають допомогу українському війську, залишаються анонімними. Деякі з них проживають за межами України. Сьогодні хочу подякувати анонімному благодійнику, який з далекої Великобританії передав 715 євро. Подякували буковинські волонтери і благодійникам з інших областей. Кажуть, в допомозі нашим захисникам країна єдина. Мені перезвонила волонтер з Харкова і сказала, що коли обмінювали, ось недавно звільнили 139 чоловік полонених, в тому числі там був наш один наш земляк з Чернівецької області, його звати Міша. І наші хлопці по дорозі заїхали, і коли забрали хлопці з-під Дебальця, забрали і цього Мішу сюди, в Чернівці. Волонтери області і надалі закликають всіх небайдужих активно долучатись до допомоги українському війську. Юрій Гомонович, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.